пелю, аби ваш тиждень пройшов весело та яскраво, його неодмінно потрібно наситити різноманітними львівськими подіями, які попри те, що подарують вам чимало вражень, ще й принесуть багато користі. Що цього разу підготував для нас мистецький Львів та куди можна піти найближчими днями, ви дізнаєтеся вже за мить. Це програма «Львів Арт» у студії Таня Іванів, і ми починаємо. Триває виставка Марини Наумчук «Особиста історія». Новий сольний проект від Юліка. Скоро прем'єра фільму «Пригоди С. Миколая». Нещодавно у культурній столиці країни відбулася презентація проекту «Особиста історія», яку створила молода львівська художниця Марина Наумчук. У нього мисткиня об'єднує усі базові сфери людської щоденної діяльності та духовності. Експозиція умовно розділена на дві частини. Перша є серією робіт міні-текстилю, що зосереджені на фіксації особистого екзистенційного потоку та дослідженні себе самої, власних переживань та історії. А друга – це відеофіксація перформансу, покликаного торкнутися теми ідентифікації особистості в щоденній рутині справ, коли занурені в роботу, ми втрачаємо найважливіше – відчуття присутності в теперішньому моменті. Словом, для тих, кому цікаво, повідомляємо, що знаходиться виставка у галереї Львівської національної академії мистецтв і триватиме вона аж до 20 січня. До уваги всіх поціновувачів творчості діджея Юліка повідомляємо, що не так давно артист створив для вас зовсім неочікуваний подарунок. Музикант невтомно працював над написанням нового хіта про кохання і днями композицію нарешті побачив світ. Пісня запам'ятовується з перших акордів і тим самим дозволить усім вам на мить задуматися про те, що оточує кожного з нас навколо. А просто зараз ми розповімо про усе набагато детальніше, якщо ви б хотіли посмакувати найцікавіше. Більшими подробицями тоді неодмінно залишайтеся з нами. Я руки в небо підійму і зрозумію, що живу. Я в це повірю і скажу, що ти є та, яку люблю. Саунд-продюсер, актор та діджей Юлік вперше записав та презентував українцям власну авторську пісню під назвою «Та, яку люблю», таким чином заявивши про початок вокальної кар'єри. Донедавна артист казав, що не знає, чи буде співати. Та ось цей момент настав. Я вирішив попробувати себе в співі. І хоча я завжди говорив, що співати не буду, послухав трошки музики, надихнувся. І думаю, а чого ж би не заспівати? Раз душа співає, треба себе в цьому попробувати. Легка лірична композиція народилася у пориві натхнення та у прагненні рухатись далі. А відправна точка під назвою «Та, яку люблю» – це історія про хлопця, який кожен день радіє тому, що має підтримку та опору у своєму житті. І, звісно ж, мова тут йде про кохану людину, котра підштовхує рухатись далі та водночас приносить те, чого нам так бракує. Трек народився у дорозі на Закарпатську область, куди артист їхав із діджей-сетом в один із нічних клубів. Неймовірні краєвиди та незабутні спогади стали, так би мовити, локомотивом у написанні цієї пісні. Адже простота у всьому і є тією рушійною силою, яка надихає. Надихнувся природою, надихнувся дорогою. Я взагалі подорожувати люблю. Правда, ще поки не доріс до того, щоб мене водій возив, але поки мушу сам за кермом їздити. Але насправді подорожувати я люблю. Тому мене це все надихає. А така, як у нас гарна природа в Україні, зразу якісь нові емоції, якісь такі романтичні емоції, я би навіть сказав, і відповідно надихнуло мене на створення пісні. Поки чули тільки найближчі, напевно. Само собою чула «Та, яку люблю». І дякувати Богу, поки що все всім подобається. А на вокал ти кудись ходиш на вокал, чи ти сам собі якби експериментуєш над цим? Я насправді старої закалки, весільний музикант, а колись, то й зараз, напевно, якщо ти грав по весіллях і не співав, то ти не грав по весіллях. Тобто любий музикант мусить вміти співати. Тому якось поки що своїми силами, переписував багато, бо мене я дуже самокритичний і насправді тяжко себе слухати. Але якось справився, мені здається. В принципі, можу себе слухати, це вже добре. І відповідно
на подальші якісь, напевно, пісні буду ходити, буду займатися, бо не без того, потрібно вміти гарно співати. Але поки що без вчителів, без якось сам. Покидати професію діджея артист не збирається і запевняє, що буде поєднувати ці дві сфери, адже вони тісно переплітаються між собою. Тому сміло можете очікувати від Юліка нових авторських композицій, бо як бачимо, експерименти – це те, без чого музикант просто не уявляє свого існування. Вже багато є так званих демок, багато ідей. Тому якнайшвидше буде зразу, дай Бог, ця зайде пісня. Якщо сподобається, буде наступна. Тільки останнім часом у мене щось про любов дуже тягне, на любовні теми. Але нічого, буду старатися розширювати свій діапазон, скажімо так, ідейний. Словом, композиція вже є у повному доступі на офіційному ютуб-каналі Юліка. І якщо ви досі її не чули, то зробіть це просто зараз. Також не скупіться на лайки, репости, гарні відгуки та позитивні коментарі. Адже дебютна пісня артиста цього направду варта. Оксана Павлишин, Каріна Бойчук, Андрій Жовтанецький, Павло Кінас, Львів Арт. Сьогодні в нашій рубриці «Кіноновинки» ми поговоримо про вітчизняний комедійний фільм «Пригоди С. Миколая», у якому розповідається про сім'ю другокласника Артема, котра зовсім недавно перебралася з великого міста до затишного будиночка в Карпатських горах. І опинилися вони там саме напередодні одного із найулюбленіших дитячих свят – перед Днем Святого Миколая. Батьки вирішили проїхатися в місто і залишили Артема разом із сестрою Полею вдома самих. У цей час до них завалився сам Святий Миколай, вірніше, злодій у його костюмі на прізвисько Кабан. Діти повинні зробити все можливе, аби не дати чоловікові зробити свою брудну справу. І допоможуть їм у цьому всі хлопці та дівчата в окрузі. Адже справжній Святий Миколай і його свято обов'язково повинно бути врятоване. У прокаті стрічка увійде вже 13 грудня. І якщо вам цікаво дізнатися, чим скінчиться уся ця історія, тоді в жодному разі не пропустіть. Видається мені, що з такими темпами львівська публіка стане ще більш вибагливою та розбалованою. Адже такої кількості зіркових гостей не побачиш в жодному іншому місті. Ну, окрім столиці ж, звісно. І подякувати за це варто галереї лицарів, бо основна частина відомих приїжджих артистів виступає саме там. Днями клуб відсвяткував свою другу річницю, яка 100% була не менш драйвовою, ніж попередня. А сприяли цьому такі собі запальнички українського шоу-бізнесу. У особі Мама Ріки, Тарабарової та, звісно ж, Олі Цибульської. Словом, це було шалене святкування, і вже завтра о 19:45 наша Каріна розповість вам усе набагато детальніше. Якщо бажаєте бути в центрі всіх найпікантніших подій культурної столиці країни, тоді щодня о 19:45 дивіться програму «Львів Арт» на телеканалі «Правда тут Львів». Та підписуйтесь на нашу ютуб-сторінку і соціальні мережі. А на сьогодні у мене все. З вами була Тетяна Івані. Зустрінемося вже зовсім скоро. Цілую, люблю, бувайте!